Епідемія ковіду та запровадження карантинних вимог вдарили по донорам. Кількість охочих здавати кров катастрофічно впала. І це одразу відчули в лікарнях. Потреба ж нікуди не ділася, та запаси закінчилися швидко. Тому в лікарнях, особливо в хірургічних відділеннях, родичі хворих бігають по знайомих і вмовляють: «Здайте кров, врятуйте». Одеська обласна станція переливання також шукає нових донорів. Ольга Дунська нагадає, як можна стати донором. Потенційні донори записуються на здачу крові в реєстратурі. Далі йдуть на обстеження до терапевта та експрес-діагностику в лабораторії. Лаборанти на цьому робочому місці перевіряють усім донорам групу крові, визначають по системі АБ0 і визначають їм гемоглобін та гематокрит. Це первинна потреба. Якщо гемоглобін нижче норми, у чоловіків нижче 135, у жінок нижче 125, то вони не допускаються до донації. Далі легкий сніданок. Здавати на голодний шлунок лікарі не рекомендують. Крові беруть 450 мл. Андрій здає вже не перший раз. Страшно не було ніколи. Підготовка, звичайно, там дієтична кілька днів їда. А от Олена на цьому кріслі вперше. Прийшла, коли дізналася, що на станції бракує крові. Дуже часто пишуть, що станція переливання крові недостатньо матеріалу. От як би, тому, мабуть, і вирішилася. Останнє час дуже часто якісь аварії приключаються в місті. І ніхто ж не застрахований, що завтра на місці цих людей можуть показатися близькі і, можливо, їм понадобиться допомога. Сьогодні я допоможу, завтра мені допоможуть. Логіка така. Далі кров на кілька годин підвішують, щоб осіли лімфоцити. Потім відправляють до центру переробки. Вже за добу її можна ввести у лікарні. Донорів на станції переливання не поменшало. Щодня кров здають приблизно 3-4 десятки людей. А от потреба в ній істотно підвищилася на 12%. Медики пояснюють, і хоча планових операцій не роблять, хворі потребують більше крові, адже є лише невідкладні випадки. Ковід. Лікарні в основному дуже багатько, скажімо, хірургічного другого профіля закриті, а хворих, знаходячись вдома, вони поступають в лікувальні заклади хірургічного профіля і других профілів. Коли їх починають оперувати, вони поступають в запущеному стані, тому на їхні операції потрібно в декілька більше компонентів крові, чим це потрібно. Тому ми дуже просимо всіх, хто може, прийти на станцію переливання. Серед протипоказань донорства – тяжкі хронічні захворювання, перенесені гепатит, сіфіліс, ВІЛ, ковід та щойно зроблені щеплення проти нього. Якщо вакцина не жива, то вже на наступний день після вакцинації можна здавати кров. Якщо вакцина є живою, то тоді повинен термін бути від дози вакцинації – місяць або більше. Записатися на здачу крові можна і онлайн на сайті Одеської станції переливання. За кілька днів до донорства не можна вживати алкоголь та жирну їжу, а з'їсти побільше вуглеводів та солодкого. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5-й канал.